Вітаю в ефірі новини 5 червня і далі про події, що сколихнули Україну та світ. У Переяслав-Хмельницькому попрощалися із 5-річним Кирилком. Рідні не стримують сліз. Активні українці просять звільнити міністра внутрішніх справ та влаштовують акції протесту. Негода продовжує вирувати. На Тернопільщині підтопило 24 будинки. Люди бідкаються, вода через вікна текла до хат. Компенсація за неякісну комуналку. Кабінет міністрів ухвалив порядок відшкодування вартості послуг. І розпочнемо з події, про яку важко говорити без сліз. Сьогодні у Переяслав-Хмельницькому прощалися із 5-річним Кирилком, тіло якого напередодні ввечері забрали з київського моргу. Цей день, мабуть, найважчий в житті його батьків та рідних. Горе та переживання далися у знаки. Бабусю хлопчика забрала карета швидкої. На межі зриву був і батько. Провести малого в останню путь прийшли не лише близькі та родичі. Місцеві та просто небайдужі продовжують приносити квіти та іграшки до місця, де куля поранила Кирила. Їх приносять і до міського відділку поліції. Натомість самі ж правоохоронці сьогодні повісили на прапор, що майорить на будівлі чорну стрічку. А допоки у Переяславі прощалися із 5-річним Кирилом, Арсен Аваков сьогодні після засідання уряду заявив, що цей трагічний випадок далеко не свідчення провалу реформ правоохоронних органів. І попри те, що саме його, очільника Міністерства внутрішніх справ, звинувачують у покриванні недобросовісних копів, сам він у відставку не збирається. Хоча саме з такими закликами уже кілька днів поспіль активісти приходять до відділень міністерства чи не у кожному місті України. Авакова відставку! Резонансне вбивство 5-річного Кирила Тлялова у Переяслав-Хмельницькому сколихнуло усю країну. 31 травня на Київщині двоє поліцейських на підпитку на подвір'ї приватного будинку вирішили постріляти у бляшанки та поцілили у голову дитині, що гралася у сусідньому дворі. Згодом хлопчик помер у лікарні. По всій Україні біля відділень поліції люди почали влаштовувати акції проти керівництва МВС, що, мовляв, займається лише політикою, а не захистом людей. Він повинен усвідомити ця істота, що вона повинна піти, що діти не можуть гинути в нашій країні. Тим більше від рук тих, хто повинен правоохоронців. Це червона лінія, через яку вони перейшли. В Україні було вже немало випадків, коли через дії правоохоронців гинули невинні люди. Або через злочинців, яких покривали копи. Тож активісти певні, смерть Кирила не випадковість, це закономірність. Якби те, що сталося в Переяславі-Хмельницькому, це був одиничний випадок, можна було б прикинутися, що це вина двох конкретних рядових там чи нерядових співробітників поліції, притягти їх до відповідальності і на цьому закрити питання. Проблемні резонансні випадки за участю поліції трапляються регулярно. Активісти певні, причина трагедії – безкарність та провалена реформа правоохоронних органів, яку вже п'ятий рік впроваджує Арсен Аваков. Арсен Аваков є страшною людиною, він є ворогом звичайних українців. Після такої трагедії, коли поліція відстрелює дітей як собак, він не має жодного ні морального, ні політичного, ні навіть законного права лишатися на посаді міністра внутрішніх справ. Персонально Арсен Аваков давно вже мав би, напевно, якщо в нього ще є залишки совісті, подати відставку. Міністр, який вбиває своїх дітей, він повинен піти взагалі. Небуття канути взагалі. Шквал критики на очільника міністерства посипався у той момент, коли стало відомо, що один із підозрюваних у вбивстві хлопчика копів не пройшов атестацію і був звільнений. Однак суддя окружного адміністративного суду столиці Дмитро Костенко поновив петровця на посаді. У цьому зізнається навіть сам Аваков, і за його словами, такі випадки не поодинокі. Суддя вирішив, що відсутність навіть базових знань не є перешкодою для служби у поліції і повернув псевдополіцейському повноваження та зброю. Справа не про зброю. В даному випадку зброя не була табельною. В даному випадку приватна група там з 4 осіб виїхала постріляти. Ми вважаємо, що на підпитку. Якщо ти поліцейський, якщо ти державний діяч, якщо ти державний службовець, у тебе є норми поведінки, які ти не можеш порушити, навіть якщо ти вже не зараз не в формі. Утім, навіть після трагедії Аваков і далі тримається за посаду та не визнає своїх промахів. Я вважаю, що реформа поліції йде в тому числі в правильному напрямку. І
Це не відміняє відповідальності і нашого жалю з цього інциденту. Тим часом очільник Нацполіції Сергій Князів під час позапланової наради із керівниками структурних та територіальних підрозділів поліції заявив, що поліція перевірить всі факти, цитую, негідної поведінки співробітників поза службою. Службове розслідування встановлено, що один із затриманих поліцейських системно порушував суспільні норми поведінки. Місцеві мешканці до нього мали багато претензій людського характеру. Та в те, що правоохоронці на совість перевірятимуть поведінку своїх колег, суспільство, схоже, не надто вірить. Петицію з вимогою відставки Арсена Авакова, що розміщена на сайті президента України, підписали вже майже необхідних 25 тисяч людей. Відправити міністра внутрішніх справ у відставку може й Верховна Рада України. Для цього необхідна просто воля депутатської більшості. Юлія Оленець, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. І трохи детальніше про те, як відбувалися протести за відставку очільника МВС в регіонах. Щонайменше півсотні активістів влаштували акцію протесту під стінами головного управління Нацполіції у Полтавській області. Люди вимагали відставки Арсена Авакова через загибель 5-річного хлопчика, якого п'яні копи підстрелили днями у Київській області. З подробицями продовжать наші журналісти. Те, що сталося, не має повторюватися. Смерть дитини, вона в першу чергу, звичайно, на руках вбивців. Але понести відповідальність має вся вертикаль влади, влади поліції. Починаючи від його безпосереднього керівника і закінчуючи міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Він має піти в відставку. Авакова, відставку! Авакова, відставку! Саме з такими вимогами полтавчани прийшли під стіни управління Нацполіції області. Вони вимагають відставки очільників силових структур через вбивство 5-річного хлопчика на Київщині. В країні дуже велика проблема з цією реформою Нацполіції. Її цієї реформи нема. За неї особисто відповідає міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков. Він з цією ситуацією не справився. Реформа від Авакова. Вона провальна, що мільярди десятків гривень коштів платників податків кинуті не тільки до кишені Авакова, а інших посадових осіб Міністерства внутрішніх справ, політичних діячів та різних там діячів з Кабінету міністрів України. До акції долучились активісти, волонтери, громадські діячі та просто небайдужі люди. Вони переконані, що Арсен Аваков разом із своїми підлеглими мають бути за ґратами. Дана ситуація, на мою думку, це просто вирок всій правоохоронній системі, оскільки вважаю, що ні про що мову далі вести не можна, коли вже поліціянти, працівники правоохоронних органів, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, усвідомлюючи, що використання зброї в межах населених пунктах заборонено законом, вчиняють найтяжчі, на мою думку, найтяжчий злочин. Полтавчани занепокоєні такою поведінкою поліцейських, адже на місці маленького Кирила міг бути будь-хто інший. Тим часом на сайті президента України опублікували петицію про негайну відставку міністра внутрішніх справ. В той час адвокат одного із підозрюваних спростовує причетність до вбивства дитини. Приходько теж має двох дітей. Петровець має трьох дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Напередодні двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення або ж від 10 до 15 років. Проте правозахисники сумніваються, що вирок підозрюваним буде законний. Все залежить від того, як спрацюють працівники поліції, чи буде політична воля для покарання злочинців, оскільки, як відомо, рука руку миє, і керівництву як Національної поліції, так і Міністерству внутрішніх справ, звичайно, невигідно, щоб ця історія стала, скажімо так, публічною, що свідчить про те, що вони ж намагалися з самого початку дану історію замовчати. Тим часом очільник поліції Київської області Дмитро Ценов виніс собі самовирок, подав рапорт про відставку та попросив відправити його у зону ООС. На сьогоднішній день керівник, яка є керівник Київської області, несу відповідальність за дії своїх підлеглих, тому я звернувся до голови Національної поліції щодо звернувся з рапортом про відсторонення мене від займаної посади
та прошу голову Національної поліції направити мене в найтяжкішу точку нашої держави, а саме місця проведення ООС. Він заявив, що він хоче піти в зону бойових дій на Донбас. Я вважаю, що він повинен піти в зону там, де сидять злочинці, подібні йому. І не просто, а повинен відбувати не на міліцейській зоні, а разом з усіма злочинцями. Тому що він такий же злочинець, як і оці його підлеглі, яких він взяв на роботу. Чи отримують винні своє покарання та чи звільнять Арсена Авакова, стане відомо згодом. А сьогодні з маленьким Кирилком попрощались. Дитину поховали у рідному місті, в Переяслав-Хмельницькому. У Угорщині на трасі М3 поблизу міста Ніредьгаза вантажівка потрапила в аварію на мосту і буквально повисла в повітрі. Ймовірно, водій транспортного засобу заснув за кермом і зіткнувся з бетонною огорожею. Відомо, що внаслідок ДТП керманич залишився живий. Його врятували пожежники, які приїхали на місце інциденту. За словами очевидців, вантажівка пересувалася з українськими номерами. Втім, цю інформацію не підтвердили та не спростували місцеві правоохоронці, які наразі взялися розслідувати причини аварії. Внаслідок рясних дощів на Тернопільщині підтоплені 24 будинки. Про такі наслідки негоди повідомляє управління ДСНС області. За даними надзвичайників, також підтоплені десятки гектарів приватних домоволодінь та сільськогосподарських угідь. Рятуючи селян від води у хатах, надзвичайники автопомпами відкачали понад 600 кубометрів води. Нині залишились підтопленими підвали у трьох житлових будинків у Монастирському районі. Мешканці зафіксували на відео, як потік річок під час зливи перетворився на струмку ріку, що неслася вулицями села і через вікна затоплювала будівлі. Одразу кілька установ сьогодні потрапили під приціл псевдомінувальників. Сьогодні до правоохоронців надійшла інформація про замінування університетів міста. Навчальні заклади обстежили вибухотехніки та кінологи зі службовими собаками. Та чи справжньою була загроза життю вінничан, дізнавалася наша Анастасія Лесик. Близько 10:30 ранку на електронні скриньки чотирьох навчальних закладів Вінниці надійшли повідомлення про замінування. Студентів та працівників одразу ж евакуювали та розпочали обстеження. Я прийшла на пару, але тут вже стоять машини і все, і я дізналась, що нас замінували. Тому я не знаю, чи буде зараз пара, чи до кого мені подзвонити, і як повідомити групі, чи їм йти на пару, чи ні. З 5 замінованих об'єктів міста було евакуйовано близько 10 тисяч студентів та працівників. Усі навчальні заклади пройшли перевірку на наявність вибухових та інших речовин, що можуть загрожувати безпеці людей. У головному управлінні Національної поліції у Вінницькій області кажуть, що інформація про можливий вибух виявилася неправдивою. З усіх навчальних закладів, а це 4 університети, першим замінували педагогічний, потім політехнічний, медичний, аграрний університет, а також політехнічний коледж. За результатами проведеної роботи жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. В діях осіб, які надсилали такі повідомлення, вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Подібні повідомлення про замінування у Вінниці трапляються вже не вперше. Зловмисники у разі їх виявлення будуть притягнуті до відповідальності за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності». Такий злочин передбачає покарання у вигляді ув'язнення терміном до 6 років. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут». Народила дітей та залишила їх на призволяще. Наприкінці травня у перинатальному центрі Полтави на світ з'явилися двоє недоношених малюків вагою близько 1 кілограма. Доки лікарі реанімаційного відділення боролися за життя новонароджених, матір залишила їх на призволяще. Хто опікується нині малюками та в якому стані перебувають діти, дізнавалися мої колеги. Над двома близнюками, від яких відмовилася мати, наразі взяв опіку благодійний фонд. Про саму жінку відомо лише те, що вона мешканка Кременчука і має 8-річну доньку. Мені подзвонив перший зам обласної лікарні Ніна Григорівна з просьбою допомогти дітям, які поступили до них в відділення. Ці діти – відказники, дві дівчинки, двійнята. Весом по кілограму. Мама написала відказ, але по законодательству в течение 6 місяців вона може одуматися і дітей забрати. Таку поведінку матері фахівці пояснюють післяпологовим періодом. Експерти кажуть, що третина породіль після пологів піддається депресії. Плаксивість, почуття тривоги, відмова від їжі,
Якщо ви відштовхуєтесь з такими симптомами, то краще звернутися до психолога або до психотерапевта. Щоб уникнути подібних стресів, психологи радять після пологів вживати корисну їжу, відмовитися від алкоголю і кави. Корисно зайнятися і медитацією. В зазначений час після пологів, щоб рідні та близькі взяли на себе більшу відповідальність в побутових справах, в емоційному стані, щоб допомогли друзі та рідні. Тим часом не лишаються осторонь і представники релігії. Кажуть, з кожним роком дітей-сиріт стає набагато більше. Ця дитина вже буде, ну скажімо так, у певному сенсі не зовсім повноцінною. Тому що оці всі такі базові риси людської моралі, людина, вона від своїх батьків просто повинна взяти. Це перша сторона. Звичайно, інша сторона матеріальна. Ця дитина, вона майже нікому не потрібна. Проте історія цих малюків може закінчитися добре. Наразі із мамою близнюків працюють лікарі та соціальні служби, які намагаються пробудити в ній материнський інстинкт. Молодший сержант, водій-електрик мінометної батареї мотострілецького батальйону 17-ї окремої танкової бригади Едуард Лазарєв загинув 4 червня в результаті прямого попадання з протитанкового ракетного комплексу у вантажівку, яка перевозила продукти харчування. Сталося це у районі населеного пункту Новоселівка 2 Волновацького району Донецької області. Про дату і місце похорону буде повідомлено додатково. Кабінет міністрів спростив умови в'їзду в Ордло для осіб до 16 років. Відтепер українці, які покинули окуповані території для оформлення документів, можуть повернутися назад при наявності довідки від територіальних органів Державної міграційної служби. Відповідне рішення затвердив уряд сьогодні. Також особи у віці до 16 років зможуть перетинати контрольні пункти в'їзду і виїзду без паспорта при наявності свідоцтва про народження і супроводжуючих документів. Якщо ж їх не буде, підлітком займатиметься поліція, яка передасть його органам опіки. Нагадаю, з 1 червня пункти в'їзду-виїзду на Донбасі перейшли на літній графік роботи. Вони працюють щодня з 6 ранку до 20 години вечора. Тристороння контактна група по врегулюванню ситуації на Донбасі розпочала сьогодні засідання у Мінську. Про це повідомила прес-секретар представника України Дарка Оліфер. Україну на засіданні представляв Леонід Кучма. Президент України Володимир Зеленський 3 червня призначив його повноважним представником Києва у контактній групі. Раніше він вже займав цю посаду з 2014 по 2018 рік. У Брюсселі добігає кінця перший закордонний візит президента України Володимира Зеленського. У перший день на українського гаранта чекали теплі обійми президента Єврокомісії, серйозна розмова із генсеком НАТО та змістовна зустріч із президентом Польщі. А вже сьогодні у Зеленського була запланована зустріч із президентом Європейської ради Дональдом Туском. Отож, про що спілкувався і жартував глава української держави із європейськими друзями та лідерами НАТО, про що вдалося домовитися та яких результатів чекати від брюссельського візиту, аналізували мої колеги. Перший день брюссельського візиту Володимира Зеленського видався досить насиченим. По прильоті український гарант зустрівся із президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером. Вони не просто потисли один одному руки, а обіймалися та жартували як давні друзі, що викликало хвилю жвавих обговорень у ЗМІ. Ні, в мене є інший друг. Я краще. Новий друг краще старого. А якщо серйозно, то сторони домовилися про проведення 21-го саміту Україна-ЄС, що стартує вже 8 липня у Києві. Далі президент вирушив до штаб-квартири НАТО, де зустрівся із генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Тут обійшлося вже без обіймів, жартували мало та розмова була досить конструктивною. Зеленський при цьому здивував своєю англійською. I will begin in English. Президент наголосив на незмінності євроатлантичного курсу України та бажанні стати повноправним членом НАТО, що залишається пріоритетом зовнішньої політики країни. Зазначив, що Україна готова в цьому зв'язку дотримуватися взятих на себе зобов'язань та продовжувати розпочаті реформи, мета яких – покращити рівень життя українців, викорінити корупцію і модернізувати державу. Ми маємо, перш за все, зосередитися на впровадженні внутрішніх реформ, які наблизять нашу країну до стандартів НАТО. Належне виконання закону з національної безпеки – одне з моїх найперших завдань.
Україна – дуже цінний партнер. Ви робите значний внесок в нашу місію в Афганістані і Косово, незважаючи на те, що у вас проблеми вдома. Ми багато навчань проводимо разом, і це показує сильну позицію України в питаннях національної безпеки. Питанням номер один уже звично стала війна на Донбасі. Зеленський поінформував про перезавантаження мінських домовленостей і готовність домовлятися із Росією, посилюючи при цьому власну обороноздатність. Перша зустріч у мінському форматі, там будуть певні пропозиції з приводу повернення до Мінська, це перші кроки, припинення, по-перше, припинення вогню. Ми хочемо все закінчити. Припинення вогню, обмін полонених і дуже багато пунктів. Ми також обговорили питання на сході України, спроби Росії видати російські паспорти українським громадянам. Це останній приклад спроби Росії дестабілізувати Східну Україну. І це крок у невірному напрямку. Президента ж Польщі Анджея Дуду, з яким президент також зустрівся у Брюсселі, Зеленський запевнив, що проблеми польсько-українських відносин через болюче історичне минуле залишаться у минулому. Я налаштований на сприйняття процесу примирення і недопущення домінування тематики складних періодів історії українсько-польських взаємин на порядку денному стратегічного партнерства між Україною та Республікою Польща. У розмові із єврокомісаром з питань євро та соціального діалогу Валдісом Домбровкісом Зеленський розповів, що чутки про дефолт у державі не мають підґрунтя. Утім, на другий транш від ЄС у розмірі 500 мільйонів євро Україна зможе отримати, як тільки виконає усі домовленості. У цілому ж політичні експерти вважають візит українського гаранта до Брюсселю досить вдалим та називають такими собі оглядинами Зеленського для європейських лідерів, які покладають на нього надії у вирішення питання війни на Донбасі. Європа дійсно заінтересована в реалізації вторих мінських соглашень і в пошуку якогось компромісу з Російською Федерацією, тому що вона теж потерпає від санкційної війни з Росією, від дипломатичної війни в меншій степені. Но все же. Поэтому Європі було б вигідно зробити якусь перезагрузку. На завершення візиту українського гаранта чекала зустріч із високим представником ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Федерікою Могеріні і президентом Євроради Дональдом Туском. На них йшлося про реформи і санкції проти російських чиновників, причетних до видачі російських паспортів українцям Донбасу. Світлана Демчук, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». Тим часом Володимир Зеленський та глава Російської Федерації Володимир Путін мають усі шанси зустрітися у Мінську вже 21 червня. Журналісти переконані, що глави держав можуть обмінятися рукостисканням під час європейських ігор 2019 у білоруській столиці. Повідомляється, що на стадіоні «Динамо» буде присутнє все вище російське керівництво. Окрім того, запрошення уже надіслані усім лідерам країн Європи, а також України. Варто додати, що офіційного підтвердження участі у заході від Путіна чи Зеленського поки що не надходило. Тим часом руки у нардепів дійшли і до вдосконалення процедури імпічменту президенту. Народні депутати взагалі хочуть посилити контроль парламенту над іншими державними структурами. У парламенті почали розглядати законопроект про тимчасові слідчі комісії, а поправок до нього подали ще понад 700. Що пропонують змінити депутати та чи стане їм легше оголосити імпічмент главі держави – дивимось. Чотирьом президентам України намагалися оголосити імпічмент. І кожного разу не вдало. Адже в Конституції прописана нереалістична процедура, аби це зробити. Декілька років нардепи переконували, аби спростити процес, необхідно ухвалити окремий закон про імпічмент. І ось, наприкінці травня з'явилося одразу два варіанти – президентський та депутатський. Але парламентарям не вистачило голосів, аби внести їх у порядок денний. 110. Рішення не прийнято. Про процедуру імпічменту, зокрема, йдеться в законопроекті про тимчасові слідчі комісії. Майже 4 роки він перебував у парламенті без розгляду. У першому читанні його проголосували місяць тому. Наразі взялися за друге. Він був внесений ще задовго
до того, як ми почали говорити, що процедуру імпічменту треба негайно приймати. Основні положення процедури усунення президента від влади записані в Конституції. Народні депутати мають зібрати щонайменше 226 підписів, аби створити слідчу комісію, яка вже і має підтвердити державну зраду або інший кримінальний злочин гаранта. Усі матеріали відправити до Конституційного суду. І якщо підстави для відставки глави держави знайдуть і там, то за рішення має проголосувати вже щонайменше 338 депутатів. Закон про регламент Верховної Ради деталізує цю процедуру. Особливо з точки зору там процедури просто уточнюються, багато невідповідності, включає формування, проходження, строки і наслідки. Тож фактично процедура імпічменту легшою не стане. Аби спростити її, необхідно вносити зміни до Конституції. Було би чесно з боку президента внести зміни до Конституції, якими зменшити оцю фінальну цифру голосування, тобто не 338, а хоча б 300 зробити, або взагалі, там, припустимо, 275 зробити спеціальну кваліфікуючу більшість. Окрім цього, парламент хоче посилити роль тимчасових слідчих комісій. Нині у парламенті їх дві – щодо розкрадань в оборонній сфері та про напади на громадських активістів. І хоча члени цих комісій зараз можуть викликати представників будь-яких органів та вимагати від них матеріали справ, але фактично ТСК не має жодного правового статусу. Державні органи можуть саботувати роботу тимчасових слідчих комісій, відмовити в інформації, не з'являтися на засіданнях. А висновки залишаються лише на папері. Тож парламент хоче зробити, аби висновки ТСК стали обов'язковими для виконання. А ключове – це, щоб звіт завершувався якимись конкретними вказівками або викриттям якихось правопорушень з боку, наприклад, посадовців, і відповідна реакція була. Новини «Правда» тут. Без ажіотажу та з порожніми коридорами у відділах реєстрації виборців зараз порожньо. Охочих змінити своє місце голосування поки не так багато, як це було перед президентськими виборами. Тож про зміну місця голосування краще потурбуватися заздалегідь, щоб потім не вистоювати у довжелезних чергах. Майте на увазі, що крайній термін для цього – 15 липня. Які документи треба мати при собі і куди звертатися – дивимось. Зачекайте, зараз вам посвідчення. Надія змінює місце голосування вже втретє. Проголосувати за місцем реєстрації не може, адже її будинок в окупованому Донецьку. Я переселенка з Донецька, тому я вимушена змінювати місце реєстрації. Проте таких, як Надія, сьогодні тут дуже мало. За дві години лише дві людини. Ажіотажу очікують в останній тиждень, так, як це було і перед президентськими виборами. Тиждень триває зміна місця голосування, значить, за цей час змінило 56 осіб. На президентських виборах на початку цієї кампанії так само було мало людей. У нас просто наплив буде, я так підозрюю, на останні 2-3 дні. Минулого тижня ЦВК спростило процедуру, і тепер жодних довідок, лише паспорт. Не потрібно ніяких довідок, які підтверджують або місце роботи, або якийсь квиточок, не потрібно вже цього. Потрібно просто паспорт і заяву на місці людина заповнює. І вже тоді з'являється на дільницю. Змінити місце голосування можна у відділах реєстрації виборців. Їхній перелік на сайті Державного реєстру виборців. Ті ж, хто голосує за кордоном, можуть подати заяву у посольствах чи консульствах. До речі, під час парламентських виборів виборець отримує не один, а два бюлетені. Голосуватимуть і за загальнонаціональний партійний список, і за конкретного кандидата в мажоритарному окрузі. Однак, якщо виборець змінить місце голосування, то йому дадуть лише один бюлетень зі списком партій, оскільки голосувати за мажоритарника у чужому окрузі не дозволяє закон. Надія вже визначилась, кого підтримає. За «Слугу народу». Всі переселенці мають голосувати за зміни в країні, щоб не повторювалася Донецька трагедія у інших містах. 325 тисяч. Саме стільки українців змінили своє місце голосування на минулих президентських виборах. Експерти ж припускають, що сезон відпусток вплине на кількість охочих проголосувати на парламентських. Тим менше, то все ж таки літня пора, вона вплине на хід голосування. І очевидно, що ніхто не буде переносити свої відпустки заради виборів. І очевидно, що це може вплинути на результат, особливо тих партій, які акцент свій будуть ставити на молодій аудиторії або, скажімо, на аудиторії 30+. Змінити ж місце голосування можна до 15 липня. Новини «Правда» тут.
Віталій Кличко запропонував колишньому голові Одеської облдержадміністрації Міхаїлу Саакашвілі очолити його партію «Удар» на позачергових виборах до парламенту. Кличко залишиться лідером, а колишній президент Грузії може стати очільником партії. При цьому Кличко заявив, що залишиться мером Києва, аби виконати усі зобов'язання, взяті перед киянами. Чиновник також висловив упевненість, що зміни, які відбулися в столиці, будуть реалізовані і в інших населених пунктах України. Нагадаємо, раніше у партії Саакашвілі «Рух нових сил» заявили про участь у дострокових виборах до Верховної Ради. Я готовий підставити політичне плече. Переконаний, такий наш союз зможе подвоїти зусилля заради перетворень в країні. І разом ми маємо план змін, ми маємо людей, які здатні їх втілити. Відповідь Саакашвілі не забарилася. Він записав відеозвернення, у якому розповів, що ще не прийняв рішення стосовно пропозиції Віталія Кличка йти на парламентські вибори разом із партією «Удар» і очолити її. Він зазначив, що добре ставиться до Кличка, так як той не просто його друг, але й підтримував його у важкі часи. Однак, за словами політика, є деякі перешкоди, які заважають йому відразу ж прийняти пропозицію столичного мера. Зокрема, у партії «Удар», за словами Саакашвілі, є люди, лояльні до Петра Порошенка, від яких треба позбутися. Якщо йти в місті, то, во-первых, треба ізбавлятися від всіх цих людей, які до кінця, до останньої хвилини, лояльно служили Порошенко. Это первое. Второе, конечно, там есть какие-то люди, которые связаны четко с коррупцией, и от них полностью надо отмежеваться и, более того, добиваться, чтобы они все попали в тюрьму. Компенсація за неякісну комуналку. Кабінет міністрів ухвалив порядок відшкодування вартості послуг, яка регламентує перерахунок за неякісну комуналку. До перевірки залучатимуть управителів багатоквартирних будинків, які повинні розглянути скаргу мешканців і скласти акт. У пояснювальній записці постанови також зазначено, що закон дозволяє не платити або платити зі знижкою за послуги у багатоквартирних будинках. А перерахунок будуть вносити у платіжку вже на наступний місяць. Крім того, згідно до постанови, буде компенсація за погане прибирання будинку та прибудинкової території, а також роботу ліфта. З початку місяця в Україні серед усіх видів м'яса подешевшила тільки курятина. Так, ціни на неї впали на 12%. Вартість яловичини і свинини не змінилася. Сьогодні курятина є найдоступнішим м'ясом для українців – 92 гривні за кілограм. Кілограм свинини і яловичини обійдеться українцям по 109 і 136 гривень відповідно. Нагадаємо, вартість м'яса птиці в Україні нижча, ніж в країнах ЄС. Так, наприклад, курятина у Києві коштує майже на 18% дешевше, ніж у Варшаві, і в два рази доступніше, ніж у Берліні. А я вірю, з таким гаслом у Львові студенти-актори запустили театральний марафон, аби зібрати гроші на лікування свого колеги Олеся Федорченка. Зіграють 5 вистав, вхід на які буде за добровільними внесками. Розпочали серію постановок із шекспірівської «Ромео та Джульєта». На камерній сцені театру Заньковецької любовні пристрасті. Глядачам презентують стару, добре знайому історію кохання Ромео та Джульєти. Усі ролі виконують студенти-актори. Шекспірівську розповідь молоде покоління дещо осучаснило. Роль вдавалася досить складно. Чому? Бо парадоксально треба було грати виключно самого себе. Тобто Ромео – це є персонаж живий, це є роль хлопця, який має такі самі проблеми, як і підлітки, тобто які її закохуються. Ця історія була в кожної з нас. Мається на увазі, що перше кохання, тобто всі ми закохувалися, тобто з цим не було складнощів. А от вже от усвідомити, що в такому віці людина може бути здатна на все заради іншої людини, тут вже виникли труднощі, тому що поки що важко так собі уявити і це передати на сцені. Світло, музика та взаємодія із залом. Усе продумано до найменших дрібниць. За годину акторської гри глядачі і сміялися, і плакали, не скупилися у залі й на оплески. Ми хотіли розпочати Шекспіром.
Ромео і Джульєта, яка б зацікавила і молодь, і старше покоління, бо це є все-таки шедевр. Хотіли поставити Ромео і Джульєта як молодіжну виставу. От як вони бавляться, як молодь це бачить сьогодні. Ну і зберігаючи, звичайно, шекспірівський стиль і мову. Організували дійство, аби у такий спосіб і оцінити майстерність молодих акторів і допомогти своєму колезі, зеньківчанину Олесю Федорченку. Влітку 2018-го він потрапив у аварію, рани якої загоює і досі. То, щоб зібрати кошти на лікування, студенти започаткували театральний марафон під назвою «А я вірю». Побачити ще декілька вистав маєте змогу до 9 червня. Вхід на усі постановки вільний. У залі стоятимуть благодійні скриньки, тож долучитися до доброї справи зможе кожен. Тепер ми всі роботи підсумовуємо, як діти виросли, скільки вони досягнули. Ну, дуже цікаво, мені самі дуже цікаво, тому що взагалі це така практика вперше, такий фестиваль студентських робіт. Олесь Федорченко пообіцяв, не просто повернеться на сцену, а й здивує своїх улюблених глядачів. І вони в нього вірять. Не менш захопливими обіцяють бути постановки сестри Річинські, як наші предки реготали, і повіє огонь новий, і сад зацвів. Не прогавте можливості отримати порцію катарсису від мистецтва, і мерщій біжіть займати місця у залі театру Заньковецької. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». І на завершення нашого випуску розповім про те, які галюциногени легалізували в одному із американських штатів, чи підтвердилася інформація про мінування Держдуми у Росії, та який український хор долучився до створення серіалу «Чорнобиль». У Китайській Народній Республіці в районі Синьцзяну зафіксували і підтвердили наявність вірусу ящура типу О. Такий висновок зробило Міністерство сільського господарства КНР. Як повідомив Китайський центр здоров'я тварин та епідеміології, хворобу виявили у 9 із 286 корів, які були привезені із інших регіонів країни. Внаслідок перевірки місцева влада знищила всю худобу та провела роботи по дезінфекції. Вірус ящура – це гостра хвороба тварин. Вона проявляється лихоманкою, враженням ротової порожнини, а у молодих тварин – враженням серця та м'язів. Окленд став другим містом США, який декриміналізував чарівні гриби після того, як доповідачі підтвердили, що психоделіки допомагають їм подолати депресію, наркоманію і посттравматичний стресовий розлад. Міська рада одноголосно проголосувала за легалізацію використання і зберігання галюциногенних грибів та інших психоактивних рослин для дорослих. Ця міра була прийнята з поправками, що включають застереження про те, що галюциногени можуть бути не для всіх, і деякі люди серйозними проблемами, такими як депресія, повинні спочатку звернутися за професійною допомогою. Скептики висловили стурбованість з приводу небезпечного використання. Москву накрила хвиля повідомлень про псевдозаміновані об'єкти інфраструктури, серед яких і Державна Дума Російської Федерації. На даний момент надійшло близько 50 повідомлень про погрози вибуху. Усі вони перевіряються на достовірність. Поки невідомо, які ще об'єкти, окрім Держдуми, перевіряються силовими структурами на наявність бомб і вибухових речовин, а також ведеться евакуація населення. Про інші події, які сьогодні сколихнули світ, далі у нашому тематичному огляді. У столиці Судану Хартумі внаслідок штурму поліцією центрального табору активістів загинули 60 осіб. Крім того, що понад 300 отримали поранення, стан багатьох з них медики оцінюють як критичний. Нагадаємо, армія Судану взяла управління державою в свої руки 11 квітня після відсторонення від влади президента Омара Аль-Башира. Активісти влаштували страйк, що згодом з акції протесту перетворився на реальну загрозу безпеці країни. Утім, учасники протесту вимагають якомога швидше провести чесні вибори, тому що не хочуть, щоб одного диктатора замінив інший. Також люди вимагають до початку перегонів передати владу парламенту. Учасники страйку домагаються виконання армією всіх висунутих опозицією вимог, передачі управління цивільній владі і викорінення з керівних органів всіх представників колишнього режиму.
щонайменше 17 людей зникли безвісти після аварії вантажного судна біля берегів Індонезії. Відомо, що катер пішов під воду біля провінції Центральний Сулавесі, де раніше затонув паром. Рятувальники заявили, судно, на якому ймовірно перебувало близько 20 людей, затонуло у вівторок 4 червня. Із усього екіпажу вижили лише 3 матроси. Пошукова рятувальна операція триває і досі. Поліція Токіо і представники берегової охорони знайшли 1 тонну наркотиків на судні біля узбережжя префектури Сідзуока у центрально-східній Японії. У результаті рейду поліція заарештувала самеро осіб та вилучила партію наркотиків ціною у 555 мільйонів доларів. Влада Японії підозрює, що затримані можуть бути пов'язані з міжнародними групами контрабанди наркотиків та японськими злочинними синдикатами. Як відомо, поліція Токіо заявила, підозрювані відкинули звинувачення на свою адресу. Слідчі стверджують, що заборонені речовини, ймовірно, переправлялися з Гонконгу до Японії, де ціни на них на чорному ринку відносно високі. Наразі встановлюються канали зв'язку між міжнародними гангстерськими групами і об'єднаннями японського якудзи, що замовили конфісковану партію. Близько 120 тисяч людей вийшли на вулиці Праги з протестами проти прем'єра-міністра країни Андрея Бабіша. Протестувальники, які зібрались на Вацлавській площі, тримали транспаранти з гаслами Бабіша у в'язницю. Правоохоронні органи інкримінують йому незаконне збагачення на мільйонні субсидії від Євросоюзу у 2007 році. Політика обвинувачує також у збереженні контролю над холдингом, який він передав трансплантовий фонд. Після попереднього розслідування у ЄС було встановлено, що Бабіш має конфлікт інтересів. Наслідок цього Єврокомісія може змусити Чехію повернути близько 17,4 мільйона євро, що були виділені компаніями Бабіша. Цього тижня сам прем'єр відхилив заклики опозиції провести голосування щодо вотуму недовіри до нього у парламенті. Він назвав розслідування ЄС атакою на Чеську Республіку і загрозою для чеських компаній. На південному сході Австралії сильна спека змінилася похолоданням, деінде навіть випав сніг. Температура опустилася до мінусової. У горах австралійських штатів Вікторії і Новий Південний Уельс вирує справжній сніговий шторм. Місцями снігові завали досягають 60 сантиметрів. Метеорологи зазначають, що такі кучугури в цих місцях є аномальними для цієї пори року. У інших регіонах погіршення погодних умов супроводжується сильним вітром, дощем, а подекуди і піщаними бурями. Зимовій погоді зраділи діти, тоді як дорослим негода завдала чимало клопоту. Через ожеледицю довелося перекривати дороги, а ураганний вітер здійняв шторм на морі і затримав десятки паромів. А зараз розповім про цікаві факти про серіал «Чорнобиль». Чоловічий хор «Гомін» зі Львова спеціально на замовлення телеканалу HBO записав пісню із назвою «Вічна пам'ять». Трек прозвучав у фінальній 5-й серії американського серіалу. Композицію записували у церкві. Цікаво, що хористи створили композицію всього лише за 1 годину. Як розповів хормейстер Петро Швайковський, композитор серіалу «Чорнобиль» шукав саме українців, які могли б втілити його задум. Несподівано представник HBO натрапив на чоловічий колектив «Гомін» та одразу ж запропонував вокалістам долучитися до популярного проекту. За словами хормейстра, саундтрек записали за символічну оплату. Кінець цього і початок наступного тижня в Україні буде супроводжуватися грозовими дощами і спекою, що подекуди сягатиме 32 градусів вище нуля. Дощі прогнозують по всій країні, лише у Сумській, Харківській і Луганській областях без опадів. У центральних і західних областях місцями град і шквали. Буде жарко, повітря в день прогріється до 33 градусів тепла, тож медики радять проводити більше часу у затінку, обирати одяг із натуральних легких тканин та не забувати про питєвий режим, аби не перегріватися. Варто пам'ятати про головні убори і не захоплюватися різким охолодженням, кондиціонерами в офісах і авто. Це вся інформація на дану мить. Детальніше про погодні умови одразу після випуску новин. Бажаю вам вдалого вечора і нехай щастить!